Вітаємо! Я Володимир Ляпота і в прямому ефірі Стигній Павло Анатолійович, практичний психолог. А тема – сім'я і сімейні цінності. Важлива тема. І ми з Павлом Анатолійовичем на початку нашого ефіру говорили, що спробуємо дати надію, що ті всі проблеми, які виникають в сімейному житті, можна перебороти. Так чи ні? Так. Доброго дня. І радий вас бачити і спілкуватися з вами. І хочу насправді сказати, що, ну, на жаль, в сімейних стосунках дуже багато проблем. Частина людей приходить в стан такого відчаю або відчуття безнадії і приходить до переконання, що, ну, можливо, треба розлучитися, так от, ну, розірвати ці стосунки. І, на жаль, я думаю, що цей розрив, розлучення відбувається набагато частіше, ніж це насправді об'єктивно потрібно. І насправді є надія, є можливість. Сучасна наука, сучасна психологія створила багато методів, способів вирішення тих проблем і можливості збереження стосунків, можливості збереження гарного, да, такого спілкування і щастя, і радості в сімейних стосунках. Але ж воно, я вам повинен сказати, що на сучасному етапі нашого життя відношення до сім'ї дуже змінилося. От я хотів би почати із понятійного апарату, а потім уже та, і вже будемо говорити більш конкретно про сьогодення. От поняття сім'ї, сімейних цінностей, тобто уявлення, яке в нас зараз про сім'ю, як ми добре все це говоримо і в нормативних документах про сім'ю. А от з точки зору психолога, що ви можете сказати про це? Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день, на мою думку, ми живемо в такому багатовимірному світі, де поняття сім'я, воно втратило свою, ну, скажімо, якусь нормативність і однозначність. Є багато варіантів сім'ї, є багато варіантів стосунків, і це, ну, ускладнює якраз це питання і ця проблема. А взагалі-то сім'я – це… Павло Анатолійович, я, вибачте, що ми в діалозі будемо говорити, так, ви кажете, так. Є різні сім'ї, різні поняття, підходи до сімей. Але ж ми говоримо про те, що у нас є своя традиція сім'ї. І вона, звичайно, з часом, враховуючи те, що інформація поширюється швидко, вона під тим чи іншим впливом починає мінятися, погляди на сім'ю мінятися, так? Ми так говоримо, все ж таки, от, наприклад, є китайські філософи говорять, що, і говорячи і про життя суспільства, і про сім'ю, як основу суспільства і держави, що треба дотримуватись традиції, культури. І при тому культура в такому розумінні, що таке культура, кажуть, це табу, це закони, це уклади. Ми як зараз говоримо, коли про нашу сім'ю, що ми повинні дотримуватися традиції, чи життя змінилося? Я хочу сказати, що насправді є традиція, і я її особисто підтримую. Для мене вона традиція. Ну, нашої, скажімо, української сім'ї, ну, може, в більш широкому розумінні, ну, слов'янської сім'ї, вона для мене більш приваблива. Але хочу сказати, що, ну, насправді, в сьогоднішньому світі, ну, навіть можливості такої немає, так от, вимагати від людей і бачити все це так само. І думаю, що є можливість, знаєте, як модерновий погляд поєднувати і якось адаптувати до нашого традиційного. Тобто, не відмовляючись. І як же ми, вибачте, уявляємо собі подружжя, в одного модерновий погляд, як ви кажете, на сім'ю, а в другого традиційний, патріархальний. І ви вважатимете їх переконувати разом жити? Ви ж кажете, головне, треба зберегти сім'ю. Можливо, їм треба розлучитися і одному створювати традиційну сім'ю, а другим...
Ну, я думаю, що коли подружжя створює сім'ю, основа сім'ї – це подружжя. Да? Тобто, я, якщо щодо поняття, то в основі фундамент лежить стосунки двох – чоловіка і жінки. О, настільки, так, настільки далеко, щоб це були стосунки чоловіка, жінки і жінки. Я думаю, нашому суспільству не варто так поспішати і так модерново на це дивитися. Ну, так дивляться модерново, дехто вже вслух говорить про те, що ми будемо вже там зміни вносити в законодавство, щоб написати, це не союз чоловіка і жінки. А це союз двох людей. На що це вони натякають? Ну, мабуть, на одностатевшу. Модернову сім'ю? Так, да, одностатевшу. Так от, ні, ну це, звичайно, шутка, але все ж таки ви кажете, ви прибічник традиційного погляду на сім'ю, так? Українську. А що там гарного такого в традиційній українській сім'ї, розкажіть? Бо, можливо, ми і не знаємо. Ну, до речі, це не просте питання, тому що традиції, які ми знаємо з того часу історичного, ну, я до якого сягаюсь, писемні, да, наші джерела, вони змінювалися. І ми можемо говорити про традиції там в козацькі часи та традиції 19 століття, да, от, які найбільш точно відтворені. І ми можемо казати і про регіональні відмінності. Да, це буде там, в Галичині одні традиції, а десь на Запоріжжі були зовсім інші. Тому це також досить таки, ну, багатовимірний момент. Але якщо говорити про те, що збереглося, те, що об'єднує, ну це, я так думаю, вважаю так, що це взаємоповага чоловіка до жінки і жінки до чоловіка. На мою думку, традиційно в українській сім'ї є певне таке розуміння важливості як чоловічих якостей і ну, таких, да, рис. Мужності, ну, і всіх похідних з неї, так і жіночих якостей, і всіх похідних з них. Якось... І взаємоповага чоловіка до жінки, а жінки до чоловіка. Ну, от я вважаю, що це... Ну, проблема ж, бачите, проблема ж в тому, що не можуть знайти, як, якщо в труднощі в сім'ї, так? Як поважати один одного, хто повинен кому уступати, так? І через те, і на це ж, мабуть, якісь є історичні приклади. От я пам'ятаю, читав Боплана, то він говорив, коли приїжджав Україною цей французький архітектор, що в Україні, на відміну від польській короні він служив, що сватаються не чоловіки до жінок, а жінки до чоловіків. І якщо батьки того хлопця вирішать, що невістка буде гарна, то і він терпітиме. Я не знаю, історичних прикладів таких немає. Можливо, він і придумав. Але коли дивитися, от все ж таки не можна порівнювати, я так дойду, як ми говоримо, слов'янський, як ви казали, рід, і російську, і українську сім'ю. Через те, що жінка зовсім іншу роль грає. Українській сім'ї, так чи ні? Так, я думаю, я якраз і хотів це підкреслити, і дякую вам за таку історичну аналогію. А я ще більше скажу, ну, за легендами грецькими, саме в Північному Причорномор'ї жили легендарні амазонки. І, можливо, в крові наших жінок, або в, ну, в культурі, в настрої також є оті самостійні, да, от, риси, що навіть декого підштовхує до думки, що українська сім'я, вона не патріархальна, а навпаки матріархальна, але цей матріархат, можливо, не такий, знаєте, чітко підкреслений, а як полюбляють говорити наші жінки, да, чоловік – це голова, а жінка – це шия. Да, от, так, так, так. І стосовно питання, хто приймає рішення. Да, це як один кіношний герой комедійний говорив, як там, коли дитина його питала, папа, хто головний в сім'ї? А він каже, син, звичайно, що я. Мама говорить, куди їхати, а я регулюю світлофори. Таким чином. То це, оце ви кажете, оце такі гарні наші традиції, які треба дотримуватись, так? Що жінка, ну, мати в основі нашої сім'ї, чи як? От через те, що от ми говоримо про традиційну східну сім'ю. Тут зрозуміло. Тут зрозуміло. Традиційну західну сім'ю. А от коли ми говоримо про традиційну українську сім'ю, ми і самі не можемо
От я вас і питаю, от якості, які традиційні, чого ми... Я все ж таки прибічник того, якщо це буде в традиції, це буде збережено. Через те, що інша справа, коли хороша традиція приживається, хороша культура, це і добре. Але ж ми, як ми кажемо, на такому роздоріжжі зараз, що, мабуть, треба нагадати, можливо, хто ми. І які все ж таки традиції були нашої сім'ї? І які приклади ми можемо назвати? Чи як? Я думаю, що в традиції саме нашої сім'ї, української сім'ї, дуже велике значення мала жінка. Якщо не домінуюче, то, мабуть, рівнозначне чоловікові. Ну, якщо ми візьмемо козацьку сім'ю, да? Тобто, якщо козак там... не на війні, він... Він там поїхав та й поїхав. Да. А коли поїхав, виховує січ. Дітей і утримує господарство, і вирішує всі питання, жінка. Приїхав, відпочив на печі, так, і знову в похід. Ну, і таким чином жінка господарство. Да, вона, займалася. Вона вирішувала всі основні питання. І самостійність наших жінок, я думаю, вона передається через культуру, через певний досвід від покоління до покоління. І взагалі-то, я думаю, що нам властиво, якщо от, одну рису, я так подумав над вашим питанням, і та риса, яка, мабуть, зараз нас ніби модернізує, хоча вона властива нам з глибини, це толерантність. Якщо ми глибше поглянемо, да, тобто сприйняття іншої позиції, інших якихось рис, як ті, які можна сприймати, да, і поважати їх, то це, я думаю, є основа нашої традиційної української сім'ї. Толерантність, повага і взаємодопомога, кооперація в вирішенні тих життєвих питань. Бо сім'я – це важкий, складний організм від народження дітей до утримання господарства. Так от ми знову, щоб зрозуміліше було, щоб зрозуміліше нашим глядачам було, от ми говоримо про східну сім'ю, де голова сім'ї є чоловік, так? Не будемо говорити про всіх його жінок, ну це вже така інша сторона медалі. Але все ж таки він голова сім'ї, і він підкоряється, скажімо, главі свого роду, чоловікові старшому. Якщо, наприклад, там на Заході, і при тому там якби сім'я, коли і батькові 90 років, а тому 70, і тому що 70 він буде коритися. На Заході як? Виховали 18 років, до побачення, раз в рік з'їли на Різдво гусака, там вони так попитали один в одного. Ну це так, умовно так. А от яку ми сьогодні бачимо сучасну українську сім'ю? На мою думку, що той варіант, який ви зараз сказали, але, можливо, без того елементу відчуження, бо нерідко так, да, діти... Ну, не знаю, вибачте, не знаю, у нас якось, як по-простому, як кажуть, що не вчить мене жити, діти кажуть, а з іншого боку, що то за батьки, які до пенсії мене не догодують. Щось така історія, як ото, пам'ятаєте, класичний такий вимір Чаадаєва? Звідти пішли, туди не прийшли. Це торкається і нас? Можливо, це основна наша проблема? Я думаю, одна з таких центральних проблем – це те, що ми і існували в суспільстві, да, патерналістському, в якому ми очікували від держави, від партії, ще від когось, від президента чогось, що дадуть нам блага, ну це, да, як він папа, батько, да, а ми його діти. До того, що таке відбувалося і в сім'ї, дитина росла довго, дитина не ставала фінансово довго на ноги, її утримували, і потім, коли вже пішла молодий спеціаліст працювати, батьки, і оцей зв'язок, він був дуже суперечливий і болісний, тому що з одного боку, ще особливість сучасної сім'ї, якщо раніше, ну що, минуле, да, от, в минулому батьки узгоджували шлюб. Так. Батьки, спочатку батьки вирішували, чи зійдуться їх діти. Ні, ну зараз це погано. Це було один бік. Одна сторона. Ну а сьогодні, наприклад, є маса оцих служб знайомств. І от вони перейняли це право у батьків вирішувати долю своїх дітей. Це краще?
Ну, я думаю, що зараз служба знайомства, от мій погляд на цю ситуацію, так. У нас було так, тобто коли батьки вирішували, потім змінилося ставлення до цього питання і почали діти вирішувати. Ну, тобто самі молоді, да? Тобто юнак та дівчина, чоловік та жінка. І виявилася проблема того, що вони не зовсім щасливі в такому шлюбі. Причина може бути різна. Одна з причин, яка, на жаль, да, от, існує, це там те, було стерпиться, злюбиться, так? Що дві сім'ї не узгодили, вони не хочуть цього шлюбу. Тобто вони то вибір, можливо, якось сприймають там своєї доньки або свого сина, але їм не подобається цей шлюб. І вони, оці дві сім'ї, не узгоджено в стосунках, да, не прийнято, вони його руйнують. Раніше, коли вирішували сім'ї, то можливо, ну, я думаю, переконаний, що таке було, коли сварки відбувалися між чоловіком і жінкою, то ці сім'ї їх утримували. Ну, ще й традиція. Через те, що це вже об'єднання сімей, їх батьків. От, це в широкому розумінні родина, розумієте? Так, от, сім'я є родина, і оце якраз родина створювала таке коло, яке утримувало всередині від... Хоча, звичайно, і там були такі випадки життєві, що доходило до анекдотів прямо. Я знаю, от, наприклад, коли приходили сватати, там, пішли на зустріч хлопцеві, якому вже треба було одружуватися. Ну, це раніше ми згадуємо часи, ті традиційні, патріархальні. І вони пішли сватати одну із дівчат, а батьки там, яку, і при тому пішли ж, я кажу йому, на зустріч, що ось він каже, мені подобається Галя, от я, і вони ж пішли. А ті батьки Галі кажуть, так у нас справа в тому, що Галя молодша, а ми ще Марію не видали заміж. І вирішилося. І при тому кажуть, та й добре жили, і дітей нажили. Так я, от розумієте, от як психолог, через те, що у нас, от, можливо, оце все. Я не знаю, от я бачу, дівчата наші виходять заміж за арабів, одягають їхній одяг, ходять по вулицях. Дивіться, як вони звикають до традицій. Чому у нас так сталося, що ми якось весь час на роздоріжжі? І от що ви, я хочу сам запитати через те, що ви думаєте про це, як ви говорите, чи для вас головне, щоб ви мирно жили, а як ви живете? Але ж це не так. Засоби масової інформації. От гендерні стереотипи ми хочемо сьогодні змінити, так? І все це ми намагаємося, що ми хочемо? Що ми хочемо? Модернізувати сім'ю – це мета. Чи ми хочемо, ну, я не знаю, от давайте почнемо з того, що таке, знову ж таки, сім'я. От. Дехто казав, що це сім'я. Ну, два я, три я, це вже називається. Хоча інші говорили просто сім'я. Оце і є сім'я. Тобто продовження роду, так? Людського. І таким чином виникав союз чоловіка і жінки. І вони об'єднувалися, щоб вижити, так? Утримували свою родину, я так розумію. Своїх дітей. Утримували своїх дітей, щоб вижити. І створена була держава, так? Який чоловік служив, жінка утримувала, як ви кажете, в нас господарство, так? А держава відповідала також по максимуму за безпеку, за дітей, так? За старих людей, які вже, так би мовити, виходили із піклування, великого піклування через те, що піклували за своїх дітей. І таким чином все тоді було зрозуміло. Правда? От жінка там всередині господарка. Ну, чоловік же ж був, мабуть, відповідальний за дом, щоб він був завжди, земля навколо дому. Так? Ця традиція була. Зараз ми говоримо, традиції розмиваються, ми йдемо вперед. Хоча цінуємо сім'ю. А чому ми цінуємо сім'ю? Жінка ж сьогодні може,
чому ви хочете, ми як практичні психологи переконуємо, що утримувати треба сім'ю. Жінка сьогодні може спокійно бути професіоналом своєї справи, матеріально забезпечувати свою сім'ю і абсолютно не залежати від чоловіка через те, що жінка, вона вже об'єднує в собі і народження дитини, і має професіоналізм її утримувати. І таким чином, можливо, це причина того, що все рушиться. Я думаю, що це причина складнощів, але не причина руйнування сім'ї. Одна з причин руйнування сім'ї, на мою думку, в тому, що існує певний такий закон, як створюються пари. Ну, цей закон саме психологи, психотерапевти, вони відкрили, про це не досить добре відомо. Як не дивно, як спробую дуже коротко пояснити, що ми створюємо пари зараз переважно з любові, з почуття один до одного. Але біда в тому, що саме на цій основі виникає таке своєрідне поєднання не тільки ресурсних зон людей. Да? Тобто на початку вони дуже добре спочатку. Вони в ейфорії, вони щасливі. Ну, через те, що десь програма років... є природня, розмножайся. І вони, так би мовити, отримують задоволення, так би мовити, і втіху. Так? І, я думаю, і це там ще й психологічне. Якісь глибинні психологічні потреби задовольняє кожен. Да, там, чоловік щодо жінки, жінка щодо чоловіка. Але одночасно в цьому виборі прихованим є й компонент, що ми вибираємо людей, яким ми можемо зробити боляче, які нам дуже можуть зробити боляче. Тобто, як не дивно... Ну так, ми ж знаємо один одного найкраще. З любові ми в любові ми обираємо, в цьому таємничому почутті любові, ми обираємо людей, які можуть як допомогти нам з тими болями, які ми ще не вирішили, да, от не дорос... вкрили себе, не знайшли якісь травми, залишились психологічні, якісь проблеми не вирішені. Вони можуть і допомогти нам ці проблеми вирішити, а одночасно можуть і вдарити по цьому болючому місці. Тому шлюб, він дає дві можливості. Або помучити один одного і розійтися потім, да, з такими важкими почуттями, або допомогти один одному доформуватися, дорозвинутись, але цей доформування, дорозвиток, він болісний. Ну, Павло Анатолійович, скажемо так, з традиціями ми не розібралися і складно, правда нам, з традиціями розібратися. І тому будемо вже говорити так з вами, як з практичним психологом, щоб ви могли порекомендувати майбутньому сім'ї. От яка повинна бути погляд на сім'ю у молодого чоловіка, у молодої дівчини, щоб не було помилок, чи це вже перший крок до помилки, так? І як ви рекомендуєте, якщо ми вже не будемо говорити, що то була історія, а от то було минуле. Я трошки зачіплю зараз історію, я не забув ті думки про які. Так, так. І хочу сказати, що насправді зараз жінка стає більш вільною економічно, стає більш вільною соціально, вона може і повинна реалізуватися. І я думаю, що це на добре. Але насправді ситуативно це може шкодити. Це може викликати певне бажання, то я буду жити одна і мені буде добре. Ну, насправді так, вона може жити одна і їй буде в певному розумінні добре, принаймні краще, ніж так, як там склалося, коли вже стало дуже боляче. Да? І потім вона насправді там переконається, та краще можеш лежити одна. Але я думаю, це моє таке довільне переконання, відчуття, може, життєвого досвіду, що ми парні істоти. Що ми насправді повністю щасливими можемо бути лише в парі, в сім'ї. Ну, в парі як подружжя і в сім'ї, в родині. Це вже в більш широкому розумінні. Ви в цьому переконані. Да, я в цьому. І ви в цьому переконуєте інших. І я в цьому переконую інших. Я думаю, що певний відсоток людей є, але це меншість все-таки, які щасливі і можуть жити одинаками, і вони насправді на це зорієнтовані. Але їх меншість. Ну, от і по емпірічному такому досвіду, дивлячись, скільки я людей знаю, да, і по своїй практиці. От ви говорите, це... що ми в парі
повинні жити щасливіше, ніж одинаками. Ви говорите, так треба говорити, чи насправді в цьому переконані? Я насправді в цьому переконаний, я ж кажу, і на власному досвіді, да, от, таких стосунків, і на досвіді і тих людей, які ось, ну от вони жили, вони були більш-менш успішні, але це було питання не вирішено. От жінка також, от вона може все, в неї є і бізнес, в неї є і діти, але вона не відчуває себе до кінця щасливою, якщо в неї немає сім'ї. Те ж саме можна сказати і про чоловіка, не дивно, хоча є стереотип, що чоловік може це ігнорувати. Насправді, більшість наших чоловіків, я думаю, українських саме чоловіків, прагнуть мати сім'ю. І вони дуже, ну, як-то глибинно, ну, від цього залежні, скажімо так. Їм потрібна сім'я. Вони можуть відчути себе повністю реалізованим лише в сім'ї. Ось тому я думаю, що це, ну, насправді, дівчатам більше хочеться заміж, а краще одруженим бути чоловікою, так? Через те, що, ну, і потім же ж ми говоримо, ми ж повинні, мабуть, говорити, що від кого більше залежить вибір правильний, від хлопця чи від дівчини? Я так дивлюся ж, дівчині пропонують, а вона ж вибирає, то хто ж їй винний? Чи як ви пояснюєте це? Ну, то ж біда в тому, що, ну, я хочу продовжити думку, тому що ми то вибираємо з любові. Біда і щастя наше, що ми вибираємо з любові. Але ось перше, що до любові. Мені ж також, як психолога, хочеться запитати. Ми вибираємо з любові. Тобто, глянув, ох, можна полюбити. Чи що ви маєте на увазі? Ви ж поясніть. Ну, це таке, да, досить... Це якраз інтимне почуття, да? Тобто інтимне в широкому розумінні, і в сексуальному, і коли я можу відкрити свою душу на зустріч іншому. І... То ви ж так... практичні психологи кажете, це ж не просто там гарна зовні, там і що в тебе виникає почуття якесь незрозуміле. Мабуть, це треба підхід зрозуміліший. Чи як? Ну, це велика таємниця. Чого ми кохаємо один одного, чому ми обираємо, так. А так. Хтось, може, літає у той Ерос стрілами та пустуючий, стріляє, в кого виходить. Ну, я так думаю, що ми все-таки якось глибинно дуже обираємо, і не тільки свідомо, а не свідомо. Ми обираємо якусь людину, по якимось дуже-дуже важко навіть оці ознаки визначити, чого ти обрав цього, чого ти обрала цього чоловіка. І все-таки обираємо досить точно. Досить точно, і ми можемо з цією людиною, якщо ми це є почуття кохання, ну от в повному, да, глибинному розумінні цього слова, то це є можливість щастя, але не запорука щастя. Біда в тому, що наші сучасні пари, ну молоді пари, думають, що достатньо закохатися, і все ось надалі буде щастя там, або І при тому ж я вам повинен, вибачте, сказати, що і держава, якби. Провокує швидко це робити. Ось я тільки й чую. А ми вас за одну ніч. Вчора зустрілися, а сьогодні як відноситись ви до цього? Ну, я думаю, що якщо у людей є велике бажання так швидко. Ну, хоча я б масово, мабуть, думав би, що це занадто. Масово це в нас робилося в радянські в часи сексуальної революції за Леніна, ви пам'ятаєте, да, що це 20-ті роки? Да, 20-х роках. І можна було заключити, да, то вступити в шлюб і розірвати шлюб за один день. Надто спрощено було це. Я думаю, що... Можливо, це і розхоложує серйозне відношення. Ще, от, наприклад, як ви відноситесь до... посвяти, можливо, я так кажу, чи не так, в церкві от свого союзу. До таїнства шлюбу, так? Так. От це ж я так розумію, якщо раніше, це вже людина брала на себе, боговіруючи, на таку відповідальність на себе, так? То вона повинна була терпіти і миритися з долею. А сьогодні, ой, та так гарно, щоб було. І ще яскравіше, щоб було весілля, так? А відповідальність ця, а тоді кажуть, так, оце ж хочу розлучитися, то другий раз заміж вийти. А я ж повінчена. Так отож кажуть, а що ж робити? Та треба оце ж лист писати в Київ. Та ми не захотіли, та оце так і живемо. І люди не... Можливо, людям треба повертатися і говорити про те, що...
коли ви клялися один одному перед небом. От я не знаю, що з сім'єю робиться, але ж ми сьогодні бачимо, скільки жінок одиноких з дітьми, і вони хочуть бути в шлюбі. Скільки чоловіків, які не готові стати мужами, як ви кажете, мужами, через те, що йому треба її якось приділяти увагу на початку, так, і в сучасних умовах, розшарування суспільства, це все. Звичайно, до вас приходять різні пари. Які в основному називають проблеми, коли сім'ї? Матеріальні? Ну, проблема, якщо такий рейтинг скласти, да, то один з рейтингів – це відсутність достатньо емоційного і інтимного емоційного спілкування. Відчуженість. Друга причина десь... І оце перша. Не матеріальні статки, а оце? Ви знаєте, так. Він мене не розуміє, він не розмовляє зі мною, він ігнорує мої якісь потреби, якісь бажання. Ну, це переважно жінки кажуть таке. Друге питання – це питання різних поглядів на виховання дітей. Дуже болюча тема, ну і в ній багато є таких... Це, звичайно, найболючіша тема через те, що страждають передусім діти. Страждають діти, і кожен з батьків хвилюється, кожен бачить по-своєму його виховання. Є різниця між вихованням хлопчиків і дівчат, і є різниця між тим, як виховують мама і батько. Так? І нерідко у нас є така ситуація, от, на жаль, да, хочу сказати жінкам, що, будь ласка, не захищайте своїх дітей від їх батьків. Це якось абсурдно, розумієте? Іноді, коли особливо це хлопчик, і батько каже суворо, вимогливо до свого хлопчика, так от, ну, з 6 років він уже особистість формується, так і треба. І мати його починає захищати, то, на жаль, тоді з цього хлопчика може вирости не зовсім чоловік, мужчина, розумієте? Ну, тобто, ми ж говоримо сьогодні, що приклад сім'ї, в якій ти виріс, це майбутнє твоєї сім'ї. Так, так? Ми виносимо модель. Модель ми беремо звідти. І тому, як один казав, каже, прийдеш, подивишся там відносини батька і матері і батька. Якщо батько підкаблучник, розвертайся і йди, все. Насправді це досить мудра порада. І я, до речі, хочу сказати стосовно двох таких питань, які вже пролунали. Перше ж це те, що у нас все-таки традиції, от якщо розуміти традиція, от те, що колись саме сім'ї, батьків знаходили спільну мову, то оце порада моя зараз не ігнорувати, ну, да, тим молодим, які хочуть створити сім'ю, не ігнорувати це питання. Тобто намагатися, як наскільки це можливо, все-таки поєднати не тільки один себе, ну, один з одним, але й знайти якусь спільну мову між сім'ями, сім'єю дівчини та сім'єю хлопця. Або знайти якийсь спосіб, ну, потім автономізації від них відокремлення, тому що, да, от, ну, перше, ну, це матеріальне, де житло та, ну, прибутки, щоб тоді їх думка, цих людей, які їх вже утримують, виходить, не так впливала на руйнування. Це перше. Друге, стосовно традицій також. Ви знаєте, от ви кажете, шлюб був церковний, так? Те, що зараз кажуть цивільний, це світський цивільний. Ну, зараз кажуть цивільний, це коли живуть без реєстрації. А раніше був церковний та цивільний шлюб, держава. Да? Так ось церковний, там же ж, якщо це люди справді віруючі, то вони приходять причастя та сповідання. І в них були наші історичні попередники. Вони зараз цю функцію виконують. Якщо це батюшка, він насправді глибокий і віруючий, він психолог. Він може... Так, або духовник, або психолог, да, духовник кожного бути. Він може під час сповіді зняти оті напруження і допомогти утримати той шлюб. Але, ну, насправді, ну, більшість випадків зараз, коли ось таїнство шлюбу, це насправді не таїнство, це трошки якось, ну, декорація. Ну, я і священники так кажуть, да, ми то їх вінчаємо, але вони насправді це не зовсім... Бог не втручається в ці справи, да, тобто, ну, вони самі до цього трошки... Бо вони не вірять, ну, вони самі не є прихожанами, вони не проходять всі ці інші церкви. Тобто це у них бізнес, ви хочете сказати? Ну, у церкві, мабуть, хай вибачать мене
священнослужителі, я думаю, трошки бізнес, а для людей це трошечки, мабуть, якась така сучасна екзотика, або да, от, хто хоче, щоб пройти вінчання. Насправді, якщо людина ну, хоче, це допоможе їй, якщо вона церковний шлюб включає. Але вона повинна в це вірити і повинна жити це, ну, життям. Ну, бачите, знову ж, ми говоримо і про традиції, і про релігійне відношення до цього. От ми ж говоримо, що раніше були великі сім'ї в нас. Так. І не див, і багаторівневі, і коли помирала мати цього роду, то старша невістка здійснювала керівництво. І все це було, ну, мається по домашньому господарству, і все це було, і все це мало місце. Сьогодні, звичайно, автономно, через те, що дуже складно разом. Я так бачу, звичайно, що є на поверхні проблеми, матеріальні, проблеми житла. Один казав, якби сьогодні-завтра оголосили, що забезпечать житлом, якщо розлучишся, то ЗАГСам би роботи додавалося б дуже-дуже багато на розлучення. Але все ж таки, от, чи ми штучно повинні утримувати цей процес? Чи ми повинні все ж таки дивитися, які інформаційні нам простори відкривають? Чи закриватися від них? От як сьогодні, от ви говорите, що і сім'я – це важливо, і треба зберегти сім'ю. Це важливо для держави, це зрозуміло. Через те, що якщо ми всі будемо поодинці, то нам уже держава не потрібна. Так? Ну, будемо відвертими, якщо всі поодинці будуть. То як це все можна зберігати? Як можна переконувати? Як можна переконувати на традиціях? Як можливо, треба заборонити оці шлюби в один день зустрічі, вночі? Можливо, треба все ж таки повернутися до традиційного. В основі, все ж таки, ви кажете, от до вас приходять, головне взаєморозуміння, і таким чином ви попробуйте миритися з ситуацією. Ви за збереження сім'ї, от, і щоб вони не розлучалися, так? Я думаю, що так ви сказали, один момент – це інформаційний простір. Да? Я думаю, що саме вирішення лежить, на мою думку, в межі інформаційного простору. Ось я ж ще й світянин, да? І мені якраз багато років вже спадає на думку, чого те, що отримують під час роботи зі мною чоловіки, жінки або сім'ї, коли приходять парами, чого вони не можуть цього отримати раніше? І взагалі, як загальне... А там є сімейні відносини зараз в навчальних закладах, чи як вони називаються? Наскільки я знаю, це такий предмет, який не завжди існує, і він не дуже добре взагалі то викладається. А потім же ж починається... В ньому мало психології, вибачте, в ньому багато... Потім навіювання, оце догралося, я знаю, один розповідав, що в Канаді оце сімейні відносини впровадили. То довчився один, що на випускному класі він почав думати, до кого я належу, чи до жінки, чи до чоловіка. Ви розумієте? От. Це гендерні питання, так? Так, але ж. Це насправді може бути, але я думаю, що є закони зараз, які відкриті і підтверджені через досвід психологів, психотерапевтів, і ці закони можна було б знати. Є закони, які керують там сонячною системою, а є закони, які керують сім'єю. Нам ці закони ніхто не розповідав. Я от дожив розказуйте нам про ці закони серйозного віку, і тільки от згодом, коли став психологом, я побачив, наскільки це... Розказуйте нам про ці закони. Я буду слухати, і ми будемо дивитися і слухати всі. Ну, по-перше, перший закон, що подружжя – це, як у нас, да, і в сімейному кодексі, вільний союз двох рівноправних людей. Так. І що в цьому союзі, як і права, так і обов'язки, да, вони є системою динамічною. Ну, тобто, ну, як в законодавстві, ти порушив свої обов'язки, в тебе забирають твої права. Да, правильно? Тобто, якщо в тебе є обов'язок там, шанувати власність іншої людини, ти вкрав,
будь ласка, втрачаєш право на свободу, да, тебе саджають. Точно така динамічна система є і в стосунках сім'ї, тобто, да, права і обов'язки, динамічна система. Це балансова система. І вона повинна завжди зберігатися в системі брати-давати. Ну, тобто, да, от ми, коли створюємо шлюб, ми даємо і отримуємо. І ось є закон, що, наприклад, в стосунках не можна давати занадто багато. Це дуже дивно. На перший погляд, да, я тобі віддам все, це може протилежну особу, які, стосовно до якої це роблять, зробити так, що вона піде з цієї сім'ї. От вона може не може стільки дати у відповідь. Тобто дружина, наприклад, закохана, да, віддає все. Ну от як вона це розуміє. А він взяв та й пішов, так? А він не готовий здати стільки, скільки вона. Вона дає багато, він дає дуже мало. В нього виникає відчуття провини, і з певного моменту він може піти. Ну що, от наприклад, тобто, наприклад, домашнє господарство веде жінка? Ні, я трошки не про це, я зараз, вибачте. Я скажу, що якщо ми даємо, от, я, наприклад, я б для вас зробив, бо да, у нас також рівні стосунки, можна як певну аналогію. Да, я б для вас би зробив добру справу. Да, ну, я не знаю, якусь невеличку добру справу, бо ми просто такі, да, знайомі. Так. І ви б насправді відчули бажання мені чимось віддячити. І зробити також добру справу. Ну, десь рівну по кількості, ну, по обсягу цієї справи дати мені у відповідь. Так це якісь вигодна взаємовідносини, ви розказуєте. Я думаю, що це, знаєте, такий виважений баланс стосунків. Треба брати і давати. Дивіться, там вигода пропадає, якщо я скажу, ну, між дружніми це трошки менше, а між подружніми трошки більше. Мені дружина дає, а я їй віддаю трошечки більше, ніж отримав. Бо слухатимуть, ж це теорія ж, правильно? От, наприклад, ви про що говорите зараз? Ну, це може бути в різних стосунках, і, починаючи від інтимних і закінчуючи матеріальними. Ну, давайте побутове питання. Або виконання, ну, спільне виконання побутових домашніх, да, обов'язків, ну, роботи. Ну, скажімо домашні. Так, традиційна сім'я. От жінка є господаркою в домі, так? Так. Чоловіка повинна бути ідея, як цей дім утримувати, так? Так. І, звичайно, є проблемою. Жінка каже, яка я тобі посудомойка? Я не наймалася посудомойкою. А він каже, а в його ідея тільки – пиво і футбол. І тут ситуація, правда? Тобто, я так думаю, що треба пояснювати жінці, що ти повинна готова бути господаркою в домі. А ти повинен мати ідею не просто пиво і футбол, а забезпечити сім'ю. Ви, ну, так? Ви зараз відповіли на питання, яке мені задали. Ви бачите, ви вивели до рівного обміну. Так, вона більше робить, вона піклується в своїй сфері. Але ж вона... А він робить менше, розумієте? Пиво і футбол, я так розумію, означає, що він робить менше. І треба, щоб впевна був баланс. Але цей баланс повинен враховувати і те, як він працює на роботі, да, і те, може, десь в іншому місці, там, що він робить. Цей баланс повинен існувати. Цей баланс він може складатися з багатьох складових. Головне не оцінювати кожному роботу іншого. Оце ще одне. Да? Тому, коли ми цей баланс маємо, то, ну, наприклад, чоловік, не знаю, приніс там одну квіточку, він оба-на вважає, що він там, не знаю, на 100 балів заробив. Да? А жінка, може, сприймає це як подарунок, але для неї на 1 бал, розумієте? І це зовсім, у них можуть бути тобто, різні баланси. Мається на увазі повага і взаємоповага і розуміння. І розуміння ситуації. І узгодження, об'єкти. Розумієте? Багато хто, от жінки, вони дуже терплячі. Наші жінки, до речі, дуже терплячі. І це проти них. Вони дуже довго люди... терплять, а потім як... З одного боку, в нас люди взагалі терплячі, і з іншого боку, приходить час, якусь проявляють нетерпимість до ближнього, так? І тут же ж сім'я повинна бути і тилом, треба ж говорити, мабуть, так? Через те, що зараз таке життя, що ти повертаєшся додому, а наче знову біля станка, ну, це умовно, так би мовити. Це взагалі стрес на стресові, тому агітувати за сімейні відносини просто
всі відмахнуться. Складно це все, правда ж? І все ж таки, я, вибачте, що перебиваю знову і знову через те, що багато хочу питань задати, але все ж таки ви кажете на першому місці, коли сьогодні звертаються, це от немає взаєморозуміння, так? І далі. Чути. Третє займає фінансове. Так. Питання. Ну, приховано досить не часто говорять про це, хоча ми також маємо додаткову спеціалізацію стосовно сексуальних стосунків, да, і розлад сексуальних стосунків. І воно все, ви знаєте, воно все одне пов'язано одне з одним. Тобто, якщо ну, є образа за те, що фінанси не так розподіляються і не є відчуття, що це справедливо, це буде для чоловіка чи для жінки, розладнання відбувається і в інших сферах одночасно. І тоді їх всі треба лагодити. Тобто, ви державницьку позицію займаєте як практичний психолог – зберегти сім'ю. Чи ви так прийшли, послухали їх і кажете, я вам пропоную пожати один одному руку, згадати все найкраще і розійтися. Ви знаєте, ми надаємо перевагу збереженню, але буває так. Буває так, як ви кажете, тому що якщо насправді позиції в них настільки непримиренні, да, настільки от є якась межа психологічна, да, там, незворотнього такого, да, коли в них настільки багато негативу до один одного накопичилось, що я не знаю, треба роками терапію проводити, роками якісь, да, от такі вправи, щоб полегшено стало. Це ж іде життя, а вони ще й як ви відноситесь конфліктуються до того, щоб далі, кожен день надалі, накопичують. Цей негатив знову, то іноді, як то кажуть, да, краще такі, ну я російською скажу, не знаю, як українською, лучше ужасний кінець, чим ужас без кінця. Ось тоді ми іноді рекомендуємо, що можливо думаєте, ми ніколи не приймаємо рішення за клієнтів, ми кажемо, це тільки ваше, да, ми допоможемо вам так глибоко глянути на цю ситуацію, але приймати рішення вам, тому що це ваше життя. Але якщо насправді от так от, ну думайте, тому вони тут той варіант ми розглядаємо всерйоз. Як якщо думаєте, ви приймаєте рішення, треба розлучитися, ми допоможемо розлучитися, знаєте, у нас такий термін, екологічно, так, щоб дитина не постраждала або постраждала мінімально. Так що між вами збереглися стосунки. Бо батьками ви будете все життя. Чоловіком і жінкою ми можемо розлучитися. А батьком і матір'ю певної дитини ми залишаємось на все життя. І це треба також враховувати, не ламати. Ну тут також, от я так розумію критерії. У вас є дитина малолітня, так? Треба зберегти сім'ю. І все робити, і практичному психологу, щоб виховувалася дитина в сім'ї. Так? А коли дитина вже виросла, і вона, як кажуть, на своєму вже життя живе, то це вже проблеми сказати їм, що ми рекомендуємо раз, два, три ваші проблеми. А якщо ні? Ви знаєте, не зовсім так і не зовсім згоден. Тому що якщо батьки, вибачте, б'ються, то дитина, да, хоч вони живуть разом, або, ну, або не б'ються, а не розмовляють місяцями один з одного. Дитина сидить в цій атмосфері напруженості, вона страждає. Не завжди вона виграє від цього. І я читав колись ще на початку своєї кар'єри, що, вибачте, я та дитина, заради якого батьки залишились жити разом. Да? Так я молилася, щоб вони розійшлися, бо я та на цьому напруженому атмосфері не могла. Це ні, бувають же ж інші випадки. Ситуації різні. Так. От якщо конфлікти не такі потужні, більш-менш вони можуть більш толерантно ставитись один до одного якось, да, не перетворювати життя на спільну муку, то так звичайно, якщо є діти, то треба, ну, хоча б, щоб вони до 16 років або до 18 років. Ну, так, ми кажемо, звичайно, що треба готуватися до того, щоб у тебе була сім'я. І готувати, як я кажу, школи треба, чи як ви думаєте? Я думаю, що треба вводити старша школа, оце ж, да, от вона старша. Нас трьохрівнева зараз. В старшій школі, я думаю, що варто. Це якраз відповідає вікові, ну, закінчується статеве дорослішання. І дитина. І про що вже мову вести там? Я думаю про закони сім'ї, закони стосунків. Як, наприклад, що таке образа? Що така провина? Що таке дитячий стан, от деякі, да, інфантильні залишились. Що таке інфантилізм? Як бути з інфантильним чоловіком або з інфантильною дружиною? Да, і що можна зробити? Ну тут ви більше говорите просто підготовку до самостійного життя, так? Ну, підготовку до стосунків саме подружніх.
Це перше. І стосунків батьки-діти. Це друге. Тому що коли... Це ж дуже велике випробування для сім'ї. Це велика радість, коли дитина народжується, і величезне випробування. Тому що для дружини це фізіологічне і фізичне випробування, а для чоловіка це психологічне випробування, тому що не кожен чоловік витримує дитячий плач. От, ну, я і по собі знаю, і по багатьом знаю, коли дитина дуже плаче, у чоловіка, от у жінки є здатність витримувати більше цього плачу, а у чоловіка, і тоді може статися так, що почнуться, ну, тріщинки підуть. І це дуже сумно, да? Тому що велика кількість от клієнтів, які звертаються, у них батьки розійшлися десь в рік, в два от дитини. Тобто от народилася тільки, і батьки розійшлися. Це дуже... Ну, по великому рахунку, це дуже безвідповідальна сім'я, правда? Дуже безвідповідальна. З самого початку. Якщо вже, якщо раніше казали, там криза на 7-8 році, перше життя, бра, то зараз шлюб розірваний помолодшав набагато, так? Так, помолодшав, на жаль. Ну, знову ж, якщо хлопець або вже, да, чоловік вступив в шлюб, став чоловіком, уже насправді, да, в повному розумінні цього слова, то він, якщо знає, що існують якісь способи, які зменшують його оцю збудливість, знервованість, да, наприклад, аутотренінгу, або ще якісь, або знає, що це нормально, що його рве, що так буде, але так закінчиться. Це пройде, да? Тобто цей етап треба. І це не змінило стосунків дружини до нього. Вона зараз просто переключена на дитину, але вона його продовжує любити, розумієте? Тобто, якщо він буде про це попереджений, принаймні, я думаю, якийсь відсоток ми тих сімей збережемо. Тому я думаю, що в інформаційному просторі, зважаючи на всю цю заплутаність, да, культурної, державної ситуації, да, ми живемо ж на розломі між Азією і Європою. І, воно тільки так, от, ну, мені вважається, ми можемо подолати. Справа в тому, що, можливо, зрозуміло з боку держави, чому, от, наприклад, ми повертаємося до того, що таки мало часу для роздумів надається. Через те, що все ж таки ж демографічна складна, так, ситуація. І таким чином, можливо, це на першому місці. Можливо, це на першому місці, тільки, але з іншого боку, тобто нам треба вималювати таку, таке збереження з одного боку традицій, а з іншого боку, оте сучасне, яке ми не можемо просто відкинути, але щоб воно еволюційно впроваджувалося і не перетворювало все на ще складнішу ситуацію між Сходом і Заходом, як у нас, оце ви кажете. Так? Я думаю, що з традицій і оцього модернового, що приходить, нового, да, ну, з західного світу, наприклад. Я думаю, треба брати все, що зміцнює сім'ю. От. Все, що, тобто, все, що її робить спільноту маленьку, да, от сім'я, потім родина, більшу спільноту, потім, да, от, рід, народ, да, тобто це все так. Пов'язані поняття. Все, що робить їх міцними, все, що посилює. З іншого, ну, тобто, якщо, наприклад, на Заході, це не те, що традиція, історія, той західної культури прообраз давня Греція. Уже там був острів Лесбос, і вони, так би мовити, жили, і таким чином вони могли зберегти сім'ю, і зберегти толерантність, і все це. І нам, можливо, треба еволюційним шляхом іти, а просто взяти вкинути такі самі експериментальні варіанти Заходу чи Сходу. Ми ж не говоримо про те, що обов'язково те чи інше, то, звичайно, це ще більше вплине на нашу сім'ю. І тому, звичайно, що ви сьогодні стоїте перед задачею збереження сім'ї. І я хотів би, через те, що час не безмежний, і ми будемо говорити з вами все ж таки, які рекомендації практичного психолога щодо створення сім'ї, щодо існування сім'ї в сучасній Україні? Ну, перше, я за те, щоб насправді всі ми усвідомлювали, добре розуміли, що ми маємо потребу жити в сім'ї, бути в сім'ї, більшу частину свого життя перебувати в середовищі сім'ї. Ми сімейні люди, істоти, да, от, в цілому, і традиційно, і за природою самої людини.
Друге, що сім'я повинна будуватися на досить такому потужному, надійному фундаменті. І перша цеглинка, найважливіша, це своя психологічна зрілість. Але ми досить рано закохуємося. І зрозуміло, що може статися так, що ми будемо вступати в шлюб ще досить недосформованими. Але то не біда, якщо ми зрозуміємо, що шлюб створить нам як можливості до сформування, так і складності до сформування, тому що він поставить нас більш складні умови. Тобто шлюб через ЗАГС чи через церкву, да, це тільки початок. Початок важкого шляху, на якому обов'язково будуть конфлікти, на якому обов'язково будуть складнощі. І не забувати, що ви любите один одного, да, що ви знайшли один одного по любові. Не забувати, що ви є дітьми своїх батьків, їх не можна повністю ігнорувати. Але якщо ви створили оцю пару, да, от, то ви повинні поставити перш за все, вище за все, саме пару, якщо ви хочете її зберегти. Якщо там, не знаю, чиясь мама, да, щось бурчить і каже, треба посміхнутися, поважно до неї поставитись, але самому думати про свою дружину в першу чергу, да, або про свого чоловіка, надавати пріоритету саме подружнім стосункам. Друге, розуміти, що сім'я все-таки, вона через якийсь час завжди приведе до народження дитини. Ну, в більшості випадків. І що це також дуже велике випробування, і що з одного боку, а з іншого, це зміцнює сім'ю. Це надає їй нового сенсу, нового якогось глибинного такого, да, спочуття рідності. Да? Тобто, коли ми зустрічаємо один одного, відчуття рідності, воно таке поверхове трошечки. А коли ми вже мама і папа одної дитини, то почуття рідності потужне. І це новий ресурс. Тобто, кожен раз, коли у нас є проблема, я 100% скажу як психолог, у нас є ресурс, ми просто не дивимося його бік. Треба знати, що кожен раз, коли у нас є проблема, ми дивимося на проблему, так влаштована психіка. Да? Десь що там буде постріл, я повернуся туди. Увага йде в зону проблеми. Але десь поряд знаходиться ресурс. Коли я дивлюсь тільки на проблему, переживаю через це, я не бачу ресурсу. Тобто хоча б знати потенційно, що є ресурс, ну, як кажуть, знаєте, Бог не дає випробувань більше, ніж людина може їх витримати. Да? І що цей ресурс можна знайти самостійно, але якщо вже не вдається, то треба знайти, як ото, да, в церкві духівника, або для того ми існуємо, психологи, да? Щоб показали на цей ресурс. І перш за все-таки цінувати те, що ми отримуємо один від одного. Цінувати і маленьке, і велике. А чоловікам хочу сказати, що робіть багато дрібних приємних для жінки справ. Вона переважно, ну, це я за цілому, загалом, за більшість. Жінки переважно сприймають кожне справу як одне якесь досягнення. Не думайте, що якщо ви там принесли один раз зарплату на місяць, оце для всього це вистачає. Так. А жінкам також розуміти, що чоловік саме так думає, да? Що якщо він приніс зарплату, то він, значить, отбучив усе, все інше і також цінувати те, чого вона не бачить. Ну, в залежності від кількості. Ну і від кількості, так. Да. Але ну, наше життя, на жаль, не дуже влаштоване соціально. Нерідко людина працює дуже важко, але приносить не таку, на жаль, зарплату, яку вона заслуговує. І думаю, що якщо ми будемо налаштовані на збереження, на взаємопорозуміння, то нас, я колись студентів запитував, кажу, от хто хоче прожити все життя от в одному шлюбі? Більшість піднімає руки. То таке буде можливо. А на зараз, да, сьогодні другий, третій шлюб – це реальність. Тільки після набивши такі шишки, да, намучившись, і вже потім в іншому шлюбі зробивши висновки, ми, слава Богу, хоч так в кінці от, кінців тобто, заспокоїмось і надовго вже маємо стосунки. Оце є нашою найбільшою надією, що молоді люди, які стоять перед вибором, вони хочуть вибрати собі на все життя. А цьому повинні і сприяти держава, і допомагати практичні психологи. Тобто ми, завершуючи нашу розмову, ми говоримо, що створення сім'ї – це складна справа. Так? Дуже. І тому, звичайно, одна справа – критикувати державу. Але якщо ти не створив сім'ю,
то, можливо, ти і не на першому місці повинен той бути, хто критикує державу. Так, якщо ти не можеш створити сім'ю, чому? Якщо ми саме слово візьмемо, муж, чина, чин, мужчин. І тільки муж мав право бути членом віче, приймати якісь рішення, тобто він тоді ставав політично дієздатним, тобто він міг... Так що, я думаю, все ж таки ми говоримо, що сім'я – це велика цінність, так? І ми говоримо про те, що наші молоді люди хотіли б в любові і благополуччі жити. І все треба робити для того, щоб наша молода сім'я жила і в неї було майбутнє. Дякую за розмову, дякую, що дивились нас. Всього доброго, до побачення. До побачення.